сенатори вимагають від Трампа зробити з кремлівської доповіді санкційний список. Лікарів відпустили, затримала поліція. Психічно хворий чоловік полював на пенсіонерок у Запоріжжі. І нові антирекорди. На Олімпіаді перший випадок вживання допінгу. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Маємо втрати на фронті. Загинув український боєць. Двоє були поранені. Бойовики понад десяток разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. Напружено було на Луганщині. Біля Кримського ворог упродовж доби гатив із потужних мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Біля Попасної російські наманці застосували міномети 82-го калібру. На Донеччині противник обстріляв Водяне з великокаліберних мінометів, а Опитне – з гранатометів і стрілецької зброї. На Донеччині житель селища Гранітне отримав вогнепальне поранення, коли прибирав сніг на своєму подвір'ї. Куля влучила чоловікові у плече. Постраждалого ушпиталили і прооперували. Нині його життя у безпеці. Попередньо поліція кваліфікувала інцидент як теракт. За три роки з дня підписання Мінських угод для досягнення миру на Донбасі зроблено надто мало. Вдається лише стримувати конфлікт. Про це заявили напередодні в МЗС Німеччини. Дипломати закликають обидві сторони виявити політичну волю для повної реалізації документа. Передусім стабілізувати ситуацію з безпекою і вивести важку зброю з зону конфлікту. У міністерстві підкреслюють, що введення миротворців має цьому посприяти. МЗС України вимагає від Москви офіційно підтвердити факт затримання українського громадянина Костянтина Давиденка на території окупованого Криму, а також повідомити причини та місце його утримання. З відповідною нотою до російського МЗС звернулося посольство України в Російській Федерації. Напередодні російські ЗМІ повідомили про затримання Давиденка співробітниками ФСБ у Сімферополі. Українця звинувачують у шпигунстві. Його заарештували на 2 місяці. Зі слів друга затриманого, Костянтин Давиденко, уродженець Шахтарська, працював фахівцем з оцінювання майна. З початком війни на Донбасі перебрався до Харкова, а в Криму був в особистих справах. Стрілянина у Києві. Повідомлення про це надійшло до Голосіївського управління поліції. Слідчо-оперативна група негайно виїхала на виклик. З'ясувалося, що конфлікт виник між двома чоловіками. Один з них дістав пістолет і вистрілив іншому в плече та стегно. Стрільця затримали на місці. Це 26-річний киянин. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. А потерпілого забрала швидка. Поранення не смертельне. Екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі напередодні видворили з України. Його затримали в ресторані у Києві. Представники міграційної Держприкордонслужби посадили його в мікроавтобус, відвезли в аеропорт і чартерним рейсом відправили до Польщі. Саме з території цієї країни Саакашвілі торік незаконно перетнув кордон з Україною. Польські прикордонники прийняли політика на умовах реадмісії на прохання міграційної служби України. На підставі засідань судів першої та другої інстанції Михаїл Саакашвілі перебував на території України незаконно, а тому із дотриманням юридичних формальностей був повернутий до країни, звідки свого часу він прибув, порушуючи законодавство України. Голова «Укроборонпрому» Роман Романов подав у відставку. Відповідна заява з'явилася на сайті Держконцерну напередодні ввечері. У ній Романов зазначив, що за 3,5 роки його керівництва відомство передало Збройним силам, Нацгвардії та іншим силовим формуванням понад 16 тисяч одиниць зброї і військової техніки і припинило співпрацю з Росією. Піти у відставку голову «Укроборонпрому» раніше закликав прем'єр через заборгованість із зарплат. До України прибула технічна місія МВФ. Цього року наша країна планує отримати 5-й і 6-й транші чергового кредиту. І ще наприкінці 2017-го у фонді заявляли, що можуть тимчасово припинити відносини з Києвом, якщо не буде створено антикорупційного суду і ціни на газ для населення не піднімуть до ринкових. Президентський законопроект про новий суд зареєстрували в Раді 2 місяці тому, але в депутатів руки до нього ще не дійшли. Петро Порошенко домовився про продовження співпраці з фондом під час зустрічі з головою МВФ Крістін Лагард у Давосі. А напередодні з представниками фонду зустрівся голова уряду. Обговорили технічні питання подальшої співпраці.
Трагедія на будівництві у столиці. Напередодні через обвал загинув школяр. Він підробляв на будмайданчику у вільний від навчання час. За попередньою версією, через надто глибокий котлован під фундамент завалилася опорна стіна. 17-річного хлопця накрило бетонними блоками. Поліція почала розслідування, підозрюють можливе порушення техніки безпеки, адже в неповнолітнього робітника не було навіть необхідних засобів захисту. Попередньо можна сказати, що він не мав на собі будь-яких захисних засобів, а саме будь-якого шолому, будь-якої жилетки. Не було з ним проведено інструктажів. Подільським управлінням було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбачені частиною 2 статті 271. Це порушення законодавства в сфері охорони праці. Значить, вона передбачає до 7 років позбавлення волі. На Рівненщині затримали чоловіка, який вербував дівчат для інтимних послуг в Ізраїлі. Кандидаток шукав у соцмережах. Вже встановили особи трьох дівчат. Під час обшуку у сутенера знайшли амфетамін, марихуану і близько 5 кілограмів бурштину. Чоловікові загрожує до 12 років тюрми. У Запоріжжі четверо пенсіонерок постраждали від рук психічно хворого чоловіка. Нападник накинувся на них просто на вулиці посеред білого дня. Хто і за що мало не вкоротив віку літнім жінкам, дізнавалися наші кореспонденти. 76-річна Ганна Єфименко й досі не може оговтатися від шоку, який пережила кілька днів тому. Пригадує, як, повертаючись додому з магазину, побачила на вулиці підозрілого молодика. Розійшлись. Буквально я пройшла, може, метра три. Как сзади подлетает, ударяет меня в спину, я лечу, падаю вот так же в лужу. Он подлетает с этой стороны, и заходит и начинает меня бить носоками. По голове все вот это по боку. Цієї миті вулицею проходили ще дві пенсіонерки. Незнайомець накинувся й на них, каже Валентина. Вона саме почула крики і прибігла на допомогу. Зрештою, і сама стала жертвою нападу. Люди бачили, а бачите, ніхто не вийшов. Ніхто не вийшов. А ми втроєм, якщо б ви бачили, які ми в крові. Я не дуже, а вони, що та, вони були в крові обоє. Поліції, яка приїхала на виклик, шукати зловмисника довго не довелося. Він прогулювався сусідньою вулицею. Їздимо? Що таке грязне? Постраждалих пенсіонерок з гематомами та струсом мозку забрала швидка. Та допомога лікарів знадобилася і нападникові, кажуть у поліції. Коли з'ясовували обставини, саме чому він це зробив, він нічого не міг відповісти, він дуже в собі був зачинений. І йому теж, як викликав медичну допомогу, задля того, щоб, можливо, вже лікарі якийсь висновок дадуть з приводу його стану. За словами мешканців вулиці, нападник психічно хворий. 27-річного чоловіка напередодні інциденту саме виписали з лікарні. До речі, це не перший випадок, коли пацієнти психіатричних клінік в Україні кидаються на людей. Півроку тому у Львові пацієнт львівської психлікарні захопив у заручники 76 людей і різав їх склом. Як убезпечити суспільство від насилля з боку таких осіб, в самих клініках не знають, адже примусово утримувати їх там не можуть. Психіатричні лікарні лічаться по согласию или же по решению суда. Психическое расстройство не лишает человека прав и обязанностей, наделенных Конституцией и другими законодательными актами. То есть этим я хочу сказать, что мы все равны перед законом. Зараз мешканці вулиці, де стався інцидент, не на жарт збентежені. Чоловіки кажуть, тепер просто бояться за здоров'я своїх жінок та дітей. Дружини тоді треба створювати по такому випадку. Вот. Я считаю, что, конечно, таких нельзя выпускать раньше времени. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Жителі Вишгорода вийшли на акцію протесту проти зведення багатоповерхівки. Активісти стверджують, що після заселення інфраструктура не витримає. Будкомпанія не погодила поверховість будівель, тож скільки нових жителів додасться у передмісті столиці – невідомо. Активісти та місцеві жителі селу Міць прориваються на територію будівництва. Земля наша, не треба зачиняти це все. Люди стверджують, багатоповерхівки зводять протизаконно.
За будівельними нормами, пояснюють активісти, щільність забудови вже перевищена вчетверо. В ці будинки заселяться близько 4 тисяч людей, але інфраструктура не готова до такого навантаження. Люди стверджують, забудовник планує звести тут ще одну багатоповерхівку. Риють котлован, вивозять землю, стараються застовбити 4-й будинок. Звести бігом 3 поверхи, щоб швидко продавати. Чи є дозвіл на будівництво 4-ї багатоповерхівки, ми спробували з'ясувати у представників забудовника. Побачивши камеру, прораби розбігаються. Ніяких коментарів я не даю. А чому? Ви ж можете розповісти, що тут строїться. Люди возмущаються. Люди прекрасно знають, що тут строїться. Ну так давайте поставимо всі точки над «і». Ми з вами точки над «і» не зможемо поставити. На сайті компанії є генеральний план житлового комплексу. 4 будинки на 25 поверхів. Квартири вже продають. Ми зв'язалися з керівництвом будівельної фірми, але коментувати ситуацію там відмовилися. Активісти стверджують, це триває вже 1,5 року. Жодної реакції від контролюючих органів, які мали б це контролювати, перевіряти та карати за порушення, жодної реакції немає. У міській адміністрації наголошують, забудовник отримував дозвільні документи в районних і обласних органах. З мерією поверховість будівель не погоджували. Більше того, Вишгородська міськрада кілька разів відмовляла в оренді землі, але забудовник через суди повертав собі територію. До того ж, будівельна фірма не планує зводити школу, дитячий садок та іншу інфраструктуру для новоспечених власників квартир. Вони погодилися надати під первинну медицину приміщення, десь там приблизно 500 квадратних метрів. І окрім своїх зобов'язань по пайовій участі, запропонували 5 мільйонів гривень, ну, як благодійного внеску в бюджет міста. Депутати вирішили, що така пропозиція, ну, що цього замало, не співвідноситься. Тому ми перейшли в площину судову. На жаль, поки що першу інстанцію ми програли. Активісти налаштовані рішуче. Свою позицію збираються відстоювати в судах. Поліна Спасенко, Олександр Васильченко, Богдан Савруцький. Новини, телеканал «Інтер». Цілу плантацію марихуани виявили столичні правоохоронці біля одного з приватних будинків на Київщині. За даними поліцейських, наркобізнес тримали 2 чоловіків. Наркотики збували через мережу дилерів. Щомісяця заробляли майже по 5 тисяч доларів. У помешканні одного з них знайшли понад 500 кущів конопель, 200 саджанців і обладнання для її вирощування. Ділкам загрожує до 8 років за ґратами. 20-річного кіберзлочинця викрили правоохоронці у Чернігові. Хлопець отримав доступ до серверів міжнародної компанії з перевезення. Скачав звідти клієнтську базу і намагався її продати. За словами правоохоронців, база містить персональні дані понад 120 тисяч осіб, серед яких є й українці. Хакер діяв анонімно, товар пропонував на закритих форумах. Дані оцінив у 3 біткоїни, а це майже 30 тисяч доларів. Зловмисникові світить до 5 років ув'язнення. Також даний громадянин використовував скомпрометовані картки для того, щоб купувати різноманітний товар за кордоном та в подальшому реалізовувати його на території нашої держави. Громадянин повністю визнає свою вину. Він говорить, що дану подію та дану хакерську атаку він зробив виключно в цілях того, щоб збагатити себе. Сенатори США вимагаються від Дональда Трампа запровадити санкції проти фігурантів кремлівського списку. Відповідну резолюцію підготували 3 представників Конгресу від Демократичної партії. Йдеться про 96 російських олігархів і понад 100 керівників держкомпаній і високопосадовців, наближених до Путіна. Кремлівську доповідь Міністерство фінансів США опублікувало ще 2 тижні тому. Проте про нові антиросійські санкції в адміністрації Трампа дотепер ані пари з вуст. Сенатори обурені, що попри усі законодавчі ініціативи, президент відмовляється тиснути на Москву. Підтримувати діалог між Кореями закликав лідер КНДР Кім Чен Ін. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на північнокорейські ЗМІ. У своїй заяві Кім Чен Ін оцінив зусилля Південної Кореї щодо організації візиту олімпійської делегації з Пхеньяна. А також наголосив, що треба підтримувати теплий клімат, примирення і діалогу між країнами. Нагадаю, минулого тижня на відкриття зимової олімпіади приїхала сестра лідера КНДР Кім Джон. Вона передала лист від брата президента Південної Кореї із запрошенням відвідати Північну.
У Польщі набули чинності зміни до закону про іноземців. Вони спрощують працевлаштування негромадян ЄС, а також переселення тих, хто має польське коріння або карту поляка. Згідно з нововведеннями, карту тимчасового перебування отримуватимуть працівники перенесених до Польщі підприємств. Цю процедуру спростили для спеціалістів, яких бракує країні. А от для охочих отримати карти постійного проживання запровадили мовний іспит. Великі гроші на боротьбу з Брекзитом. Мільярдер Джордж Сорос виділив півмільйона фунтів на кампанію, мета якої – залишити Британію в Європейському Союзі. Як витратять цю суму і чому британську політику вирішив втрутитись американець угорського походження? Світлана Чернецька з Лондона. Один із найзаможніших бізнесменів світу Джордж Сорос потерпає від нищівної критики. Його звинувачують у втручанні в британську політику. Хвилю обурення викликав факт, що мільярдер пожертвував 400 тисяч фунтів групі Best for Britain, мета якої – зупинити Брекзит у будь-який спосіб. Чи то шляхом зовнішньої реклами, чи то агітаціями на вулицях, чи лобіюванням серед депутатів. З ними проводитимуть бесіди щодо негативних наслідків виходу Британії з ЄС. І статки Сороса значно розширять діяльність та ефективність цієї групи. Втім, прихильники Брекзиту вважають, що мільярдер перетнув межу і не має права вкладати кошти у внутрішні справи чужої країни. Джордж Сорос вирішив пояснити свої мотиви в листі до британської преси. Брекзит – це програшна комбінація для обох сторін – і для Великої Британії, і для Європи. Політично Європа без Британії буде ослаблена у своїй здатності захищати та просувати демократичні цінності, а Британія поза межами Європи втратить переважну частину свого глобального впливу. Більше того, у відповідь на закиди прихильників Брекзиту Сорос пообіцяв виділити ще 100 тисяч фунтів на додачу до 400 тисяч. Мільярдер сподівається на те, що в країні таки проведуть ще один референдум щодо виходу з ЄС, а його результати скасують Брекзит. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Перший допінговий скандал на зимовій олімпіаді. Заборонений препарат виявили в аналізах японського атлета Кея Сайто. Про це заявили у прес-службі спортивного арбітражного суду. Спортсмена тимчасово відсторонили від змагань. Сам Кей Сайто усі звинувачення відкидає і обіцяє довести свою непричетність до вживання будь-якого допінгу. На його захист став і голова японської збірної. Речовина, про яку йдеться, це сечогінний засіб, який використовують для запобігання таким захворюванням, як глаукома, епілепсія, а також апноя, що гальмує процес дихання під час сну. Але крім цих симптомів, іноді цей препарат спортсмени вживають для схуднення, а також для стимуляції росту м'язів. І Кей Сайто знав про це. Але раніше я за ним такого не помічав. Він ніколи не вживав жодних стимуляторів. Ріо-де-Жанейро карнавалить. Учасники шкіл самби вихваляються танцями, співами і яскравими костюмами. Карнавал стартував 3 дні тому і триватиме до 17 лютого. За цей час мають визначити найкращих танцюристів. Подивитися на видовище приїхали близько 6 мільйонів людей, з них третина – іноземні туристи. Карнавал у Ріо цьогоріч пережив чимало випробувань. Через нестачу грошей у місцевому бюджеті звільнили 80 тисяч працівників і значно скоротили допомогу школам самби. Ангела Меркель, Дональд Трамп і Кім Чен Ын на карнавалі у Німеччині. Десятки гігантських фігур світових лідерів вивезли на вулиці Майнца, Кельна і Дюссельдорфа. Автори більшості ляльок хотіли висміяти світову політику. Приміром, американський президент на платформі намагається розбити планету, а корейський лідер піднімає над головою ракету. На яскраве видовище у кожному місці прийшли подивитися тисячі людей. Для кого свято, а для кого спосіб вижити? У Колумбії сотні місцевих жителів і громадян сусідньої Венесуели пакують троянди, щоб надіслати їх до США до Дня Святого Валентина. Для них це одна з небагатьох можливостей заробітку. Рубіела Мендес і Вільям Перес – одні з 600 тимчасових працівників квіткових теплиць поблизу колумбійської столиці Боготи. До свята всіх закоханих вони упаковують троянди і готують їх до пересилання в Сполучені Штати. Працюють далеко від дому. Вільям 12 годин діставався автобусом з Венесуели, щоб заробити гроші. А Рубіела приїхала сюди за 5000 кілометрів. Вдома, у Кукуті, в неї лишилася 4-річна дочка.
Ситуація в Кукуті доволі складна. Ніхто не хоче туди повертатися, адже роботи взагалі немає. Та я мушу їхати до своєї доньки. Нині за нею наглядають, поки я тут заробляю для неї гроші. Мені подобається працювати з квітами, але я знаю, що мала би повністю змінити своє життя. Аби квіти не зів'яли, працівники фасують їх за температури плюс 10. Цілий день на ногах, вночі сплять у контейнерах. За свою роботу отримують $300 на місяць. І хоч умови досить складні, люди не скаржаться. Адже на батьківщині таких грошей заробити не можуть. Вільям розповідає, у Венесуелі працював у ресторані 7 днів на тиждень, але втратив роботу. Якби я міг лишитися тут, це було б чудово. Мені подобається ця робота, я звик до такого ритму. Те, що ми робимо, це прекрасно, адже приносить людям радість. Колумбія – один з найбільших експортерів квітів в усьому світі. Торік на квітковій промисловості країна заробила майже $1,5 мільйона. Кілька років тому колумбійці їхали на заробітки до Венесуели. Але через тамтешню політичну та економічну кризи ситуація змінилася. Нині в Колумбії понад 500 000 венесуельських мігрантів. Тому рівень безробіття теж зростає. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Собачі Олімпійські ігри – так називають найдавніше вестмінстерське собаче шоу, яке пройшло в Нью-Йорку. За звання найкращого песика змагалися майже 3 000 домашніх улюбленців 200 порід. Собак привезли на конкурс не лише з усіх штатів Америки, а й 16 інших країн. Нагороджували найчистокровніших, які за всіма характеристиками та вміннями найкраще відповідають своїй породі. Це шоу проводять уже 142 роки. А в Дубаї відкрили найвищий у світі готель. Його висота 356 метрів. У готелі на 75 поверхів понад 5000 номерів. На даху розмістили ресторан із панорамою міста. Заклад уже відчинив свої двері для відвідувачів, але щоб завершити його будівництво, знадобиться ще 4 роки. Попередній рекордсмен Книги рекордів Гіннеса – теж дубайський готель, лише на 65 сантиметрів нижчий. Експозицію керамічних робіт Пабло Пікассо презентували в данській столиці. На огляд публіки виставили 160 робіт. Це керамічні вироби з колекції сім'ї Пікассо, а також з музеїв художника у Франції та Іспанії. Експериментувати з цим матеріалом він почав 46-го року. За життя Пікассо створив близько 300 робіт із кераміки. Арт-терапію для дітей-переселенців організували в Сумах. Волонтери і місцеві жителі об'єдналися і взяли під свою опіку малечу з Донбасу. Разом майструють іграшки, спілкуються і подорожують. Смотрите, чтобы правильно приклеить, вы должны найти в своем сутропике самый ровный край. Іграшку зі штучним снігом діти майструють разом з наставниками. Для кожної зустрічі організатори проєкту обирають нову програму. Це і захоплює малечу, переконані батьки. Вони дуже цього чекають, для них це радість, тому що, во-первых, пообщатися, щось зробити на мастер-класі, творчість, якесь розвиття, спілкування дуже важливо для нашого спільноти. Ну, впечатлення дуже багато, дуже багато. Крім того, розповідає пані Аїда, тут діти знаходять собі друзів. Загалом на заняття збирається від 20 до 50 учасників різного віку. Взяти під свою опіку саме дітей-переселенців ініціатори проєкту вирішили, оскільки самі переїхали до Сум зі Сходу і знають, як важко обжитися на новому місці. Вони прекрасно розуміють, як складно знаходитися не рядом з домом. Тому діти, мабуть, це більше відчувають і їм необхідне увагу. Зустрічі з малечею влаштовують кілька разів на місяць. Тут разом навчаються хендмейду. Психологи таку практику схвалюють. Мовляв, це і арт-терапія, і живе спілкування. Взаємопідтримка надзвичайно важлива. Люди, які переживали такі ж самі моменти, вони як ніхто один одного можуть підтримати. Загалом у Сумах мешкає майже 2000 переселенців, із яких близько 300 діти. Тож усіх охочих знайти нових друзів організатори запрошують до себе. Анастасія Старовойт, Анастасія Горпінченко, новини, телеканал «Інтер». Ну, а я запрошую вас переглянути наступний випуск новин. Побачимось о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.